Доброго дня. Шановні учасники акції, хочу вас попередити щодо недопущення порушень громадського порядку під час проведення вашого заходу. А саме, не встановлення нових активних форм тимчасових споруд, так як це є порушення благоустрою міста Києва, а саме, які були затверджені рішенням Київради, номер 1051/51, 2008 року. Ще раз повторюю вам. А ви, собственно говоря, хто? Ще раз повторюю. Попереджаю вас, що це недопущення порушення громадського порядку з вашого боку. А так, поки що кажу з вашого боку. Заборони встановлення тимчасових споруд без дозвільних документацій. Заборонив. Це ясно з вами. Чим ви керуєтеся правим благоустрою міста Києва? Можна я скажу? У нас є природні права жити. Ви не даєте жити. Це нормально. Я поняв. Ви знаєте, що є рішення форми? Подождіть, будь ласка, де є визначення? Що є мовою форми? Палатка не може бути формою забудови, бо це Це не є. Так як вирані тут це західи, дивитися за ними, що вони теж не порушили громадський порядок. А що є порушення громадського порядку? Ви будете відповідати за ці всі порушення. Ви несете відповідальність. Так і ви ж будете відповідати за порушення, ні? Згідно рішення Київської міської ради, номер 317/418 від 99-го року щодо порядку організації проведення заходів в місті Києві. Палатки встановлені, заборонено, без дозвільної документації. Якщо у вас буде дозвільна документація, Ми вас запитали. Ми вчора розібрали. Чому ж ви були в тій, що розібрали? Нас визнали можливо. Ви вирішили підставити. Ви стояли? Ми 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 вирішили